Невиконані обіцянки світлофори на Ришельєвській від грецької до єврейської так і не запрацювали. Попри заяви начальника міського управління дорожнього господарства, чиновник обіцяв, що їх підключать до кінця минулого тижня, тобто до 23 грудня. Нагадаю, світлофори не працюють вже більше місяця. а Пішоходи змушені гуртуватись і швидко перебігати дорогу, щоб не потрапити під колеса автомобілів. Небезпека також в тому, що поряд знаходиться 117-та школа.